Російські зірки на київській сцені. В Україні із своїми творчими доробками відомий колектив проект «Господин хороший». Заслужений артист Росії Михаил Єфремов, поет Андрій Орлов, відомий як Орлуша, та екс-очільник газети «Коммерсант» в Росії та Україні Андрій Васильєв. Спектаклі за їхньої участі – це добірка сатири на злобу дня. І вони не бояться критикувати Путіна та його політику, зокрема, і щодо України. Копейкин я. Что? Не так представляли себе Копейкина? Думали, угрюмый, громил такой. Ну, не подфартил мне, не акселерат я. Юморист, борець за справедливість, шанувальник поезії і перший хуліган школи. Таким радянський глядач побачив Єфремова вперше. Таким він залишився сьогодні. Я був подростком, і я узнал много о жизни во время съемок этого фильма. Как говорится, пить, курить и воровать я начал одновременно. Это вот про этот фильм. Товариш Єфремова за знімальним майданчиком Андрій Орлов, нині відомий російський поет Орлуша, в стрічці грав лише у масовці, але в знімальній групі він запам'ятався. Я получал талон на питание и там 4 рубля в день, например, и тут же больше на съемочной площадке не появлялся. Вместо меня отсутствующего, ругающийся ассистент по актерам заставлял Васильева и Ефремова в капюшонах, потому что не хватает 2 человек в массовке. И они сидели и играли массовку, будучи главными героями. Ще один товариш і герой сьогодення Андрій Васильєв в стрічці мав головну роль – суперника Копейкіна, якого грав Єфремов. Я понял, что я очень плохой актер. Я понял на первом съемочном дне, когда режиссер вместо того, чтобы сказать «снято», после 19 дублей сказал «а, лучше все равно не будет». Тож замість акторської кар'єри Васильєв обрав редакторську у виданні «Коммерсант» в Росії і Україні. Згодом навички застосував у сатиричному проєкті, відомому сьогодні як «Господин хороший». З ним разом і 2 друзів з фільму. Через перо і слово кажуть правду росіянам, що у путінській Росії є небезпечним. Васильєв, як редактор, відбирає топ-новини, Орлуша народжує сатиричні вірші, Єфремов втілює їх на сцені. Так, щоденні новини перенесли на сцену. У нас там, получается, журналист Орлуша, да? А Миша, он как бы разносчик газет. Вот. А редактор, что такое редактор? Это значит, надо поставить что-то на первую полосу. Да? Я выискивал новость недели, і потім ми по ній делали номер. За роки проєкту зіграли більше сотні номерів, багатьох з яких висміюють російську владу і самого Путіна. Не виняток і події в Україні, участь Московії у війні на Донбасі. А потім позвонили панди. У нашей луганской банды кончились бяки и буки, и без них у нас связаны руки. Кончайте там визги и вой, я вам уже выслал конвой. А выслали это чего? ПЗРК, ПВО, ГРАД, АКС, АКМ и несколько новых систем. Всі троє не визнали анексії Криму, що тотчас відобразили у своїх спектаклях, критикуючи як Путіна, так і росіян, які раділи, що Крим наш. Ой, вот глядитесь, ополчение, щиты железные куют. Я думала, что им, как что сейчас бандеровцы придут, но их не показали тут. Нам что тут врут? В ответ на население жалобы. Сам Путин лично ввел войска. Они пришли не воевать, а помогать, голосовать. Михаил Єфремов востаннє був у Криму ще до 2010-го. До анексованого півострова ні ногою. Взагалі пропонував повернути його Україні разом із Керченським мостом. Визнає, відвідав би у Ялті улюблені місця. Я бы, конечно, сходил, но я боюсь, я там по балде сразу плачу. Там как раз не засветился, но я шутки себе непозволительно позволяю по поводу материкового Крима. В Криму в 2015-му був Андрій Орлуша, для чого робив офіційний запит до українського посольства. Саме у Криму він виклав у Фейсбук відоме звернення «Я українець». Сьогодні я планував зробити камінг-аут і сказати всім, що я українець. Планирую быть первым, наверное, российским, ну, я себя называю русским артистом, который получит все разрешения здесь и у налоговой, и СБУ, въеду, как положено, в Крым и дам такой концерт, что живые позавидуют мертвым. То есть, чтобы никто не говорил, что российские исполнители не могут въехать в Крым.
Вчергове команда «Господин Хороший» в Україні. З концертами в Одесі та Києві. Зала Жовтневого палацу майже повна. Всі в очікуванні вже відомих та, звичайно, нових номерів. Не журись, Україна, к вам приехал поэт и гражданин из москальской страны, чтобы темные силы наложили в штаны. Привет, Киев! Дайте света на нас! Спасибо за свет! Вікторія Бойко, Олександр Фенько, Заман, АТР.